це фітнес з відкритим та Hello Body. І ми вийшли в парк, вийшли позайматися спортом. Пропонуємо вам до нас приєднуватись. Я хочу представити вам фітнес-тренера, це Михайло Кочетков. Він нам розкаже і покаже найголовніше вправи, які допоможуть нам почуватись завжди впевнено, гарно і привабливо. Тож, привіт! Доброго дня! Нарешті погода дозволяє вийти у зелену зону, подихати свіжим повітрям і зробити легкі вправи для того, щоб відчути себе трішечки краще після довгого сидіння вдома. Сьогодні ми зробимо просту руханку для того, щоб розім'яти наші суглоби і трішечки потягнути м'язи. Ви готові? Як же, супер, починаємо. Тоді ми почнемо з дихальних вправ. Нам треба налаштуватися. І ми починаємо з глибокого вдоху та видиху. Глибокий вдох, видих. І ще один раз вдох, видих. І почнемо розминати наші плечові суглоби. Робимо вправу для того, щоб добре відчути, як рухаються наші лопатки, як розкривається грудна клітина. І не забувайте дихати. Те саме робимо у іншому напрямку. Зараз розімнемо нашу шию. Рухи повинні робити плавно. Не треба нікуди спішити. Те саме в іншому напрямку. Зробимо вправу руками. Велика амплітуда. Треба малювати коло руками, щоб відчути, як розтягуються м'язи рук, плечового поясу та м'язи грудної клітини. Те саме у іншому напрямку. Добре. Руки поставили на пояс. І зараз зробимо бокові нахили. Витягуємося за рукою через сторону в одну і іншу сторону. Постарайтесь відчути, як розтягується бокова частина тулуба. І слідкуйте за диханням. З видихом ми робимо нахил, на вдох підіймаємося. Ще один раз. І зараз розімнемо наш поперек. Те саме у іншому напрямку. Добре. Зараз ми зробимо нахил уперед. Треба розтягнути м'язи вздовж попереку, зробити видих і дуже повільно наклонитися. І на вдох дуже повільно піднятися знов вверх. Видих. Наклоняємося. Коліна можуть бути трішечки зігнуті. І плавно піднімаємося уверх. Ще робимо видих. Розслабляємо м'язи спини. І ще один раз. Підіймаємося. І останній. І зараз зробимо вправу для кульшових суглобів. Треба зробити рух по колу. Ноги на ширині плеч чи ні? Можна ширше, можна на ширині плеч. Рух повинен бути плавний, не треба робити якісь різкі рухи. У іншу сторону те саме робимо. Ще одне коло. І ми переходимо до наших ніг.
ставимо ноги поширше, відкриваємо стопи так, щоб пальці дивилися під кутом 45 градусів і якомога ширше розводимо стегна і сідаємо, підіймаємось, видих і вдох, піднімаємось, видих, розтягуємо м'язи стегон, добре. Відчуйте, що тягнуться м'язи внутрішньої частини стегна. Залишаємось зараз у цьому положенні і зробимо вправу для нашого попереку. Робимо розворот тулуба для того, щоб розтягнути м'язи, які розташовані вздовж попереку. Залишаємося по центру. Ноги поставили ще ширше, пальці ніг направили уперед. Уперед зараз. І ми ще більше розтягуємо м'язи стегон. Видих і піднімаємось. Видих і підіймаємось. Добре. Робимо ще по одному разу у кожну сторону. І зараз ми потягнемо задню частину стегон. Треба випрямити тулуб і з рівним корпусом зробити нахил. І робимо легкі пружинки. Треба відчути, як тягнуться задні частини стегон. Зараз ми розвертаємося вправо і розтягуємо передню частину стегна. Тут важливо контролювати м'язи живота. Їх потрібно напружити і тримати прес у тонусі. Зараз ми розворачуємося на центр. Знову наклон, але вже глибше пускаємося вниз. Розслабляємо шию, плечі, голову треба нахилити. Зараз ми розтягуємо не тільки бедра, але й мишці спини. Розворот. І розтягуємо передню частину стегна. Не треба забувати про м'язи живота. Прес повинен бути у тонусі. Повертаємося на центр. Ноги ставимо так, як комфортно. Робимо глибокий вдох, видих. І на цьому ми руханку нашу завершуємо. Якщо є бажання, ви можете продовжити вправи більш важкі. Якщо ви обмежені в часі, тоді це гарна зарядка для того, щоб почати добрий день. Я дуже вам дякую. Супер, просто неймовірні вправи. Погода просто радіє разом з нами. Неймовірно зробили ми цю зарядку, руханку, не знаю, називайте як хочете. Але дуже гарний початок дня. Він може бути і кінцем, бо можна і ввечері робити ці вправи. Гірше не буде. Не буде, тільки краще. Тільки краще. Дуже дякую вам, Михайло.